Що ми сьогодні так камерно зібралися на цій події. Сьогодні у Львові звичайний день. Так-сяк курсує транспорт, живе своїм життям влада. Але сьогодні також є неординарна дата, бо це є 147-ма річниця від дня народження блаженного Клементія Шептицького. Людини, яка свого часу у тіні брата рідного, митрополита Андрея Шептицького, робила великі справи. Митрополит Андрей Шептицький є постаттю широкомасштабною. Його правдоподібно прийдеться ще вивчати нам дуже довгі роки. Минулорічні святкування його 150-ліття від дня народження показали, що навіть у Львові, якому він присвятив велику частину свого життя, він залишається незнаним. І святкування 150-ліття від дня народження митрополита Андрея мимоволі спонукали нас, монахів-студентів, звернути також увагу на постать його рідного брата Клементія Шептицького. Патріарх Йосиф Сліпий у одному з своїх послань з нагоди чергової річниці відходу до вічності Андрея Шептицького каже, що Клементій Шептицький у тіні свого рідного брата Андрея робив великі справи, однак хотів, так як Богородиця, залишатися в тіні, щоб він був невидимий. І коли ви поглянете на сучасний Львів, де Клементій Шептицький, по суті, завжди був при помочі Андрею Шептицького, ми не маємо так багато якихось таких слідів видимих, які вказували на його діяльність. Сьогодні є 147-ма річниця від дня народження Клементія Шептицького, і дуже радий, що ми сьогодні можемо вам запрезентувати два видання. Одне, яке має вийти, а друге, яке вже вийшло. Перший раз про те, яке має вийти, яке ми сьогодні з паном Іваном Матковським анонсуємо. У 2007 році монахи-студити, бачачи, що вже старші монахи вимирають, вирішили на Раді заснувати таку інституцію, яка називається Постуляційний центр монастирів студійського уставу. По суті, це є інститут пам'яті монахів-студитів. Його завданням було збирання інформації про історію студитів і публікацію певних матеріалів. Очевидно, що ми розпочали з тих, хто стоїть у корені відродження студійського монашества. Це є Андрей митрополит Шептицький і блаженний Клементій Шептицький. І працюючи від того часу, ми вже опублікували дві книжки, започаткувавши таку серію «Історично-канонічні джерела монастирів студійського уставу», студійського чернества. Перше, це є типікони, показують, як трансформувалося законодавство студицьке, за яким монахи-студити пішли в підпілля і потім отримали типікон, публікований вже в Римі патріархом Сліпим. А друге, це недавнє видання, це збірка творів блаженного Клементія Шептицького. І здавалося б, коли ми шукали про твори отця Клементія Шептицького, що їх є не так багато. І трапилася така нагода, що нам запропонував ще тоді блаженніший Любомир Гуза перейняти монастир святого Теодора Студита Студіон біля Риму. То є монастир, знаний з того, що він заснований навпроти папських віл у місцевості Кастель-Гандольфо, але він був куплений за гроші митрополита Андрея Шептицького, оскільки митрополит Андрей бажав, щоб студити в Римі мали своє представництво.
І свого часу прокуратором, тобто послом студентів при Ватикані, був знаменитий отець Кирило Королевський, сам француз, який настільки полюбив Україну і особливо значить, йому сподобалася постать митрополита Андрея Шептицького, що він вирішив цілковито посвятитися служінню нашій церкві, зокрема студентам. І він був закупив приміщення для монахів-студентів, потім воно було продане, і патріарх Йосиф, коли повернувся з Сибіру, він відразу почув, що є кошти для студентів, а блаженний Клементій Шептицький йому заповідав, щоб той як можна опікувався студентами. І він засновує для них монастир, викупляючи від отців маріаністів. В тому монастирі свого часу був архімандритом блаженніший Любомир Гузар, тепер патріарх емерит. І тоді, коли в нас в Україні були переслідування, він поступово приготовляв беатифікаційний процес блаженного Клементія Шептицького, який завершився його проголошенням блаженним під час візиту папи Івана Павла ІІ в Україну в 2001 році. І ось саме коли ми перейняли той монастир, будучи там, я натрапив на те, що там був архів практично неупорядкований і дуже багато таких листів непоскладених. І коли ми з отцями почали їх вивчати, то виявили серед тих всіх громад паперів, зокрема, листи отця Клементія Шептицького до його рідного брата Станіслава Шептицького. Я прошу поглянути, так копії виглядають оригіналу почерку отця Клементія. Ось це є копії з оригіналу. І вони поскладені в хронологічному порядку. Що є цікавим у цих листах? Що ці листи охоплюють дуже великий період його життя. Від 1891 року ще до того часу, коли він вступив до монастиря, і закінчується вже періодом, коли церква мала входити в підпілля, тобто прийшла радянська окупація. І рівно ж ці листи є унікальні тим, що сам автор, пишучи їх рідному брату, виражає, зокрема для нас цінне те, що спонукало його стати монахом, стати на дорогу монашого життя, покинути дуже успішну світську кар'єру і посвятитися Богу через служіння Українській греко-католицькій церкві. Ці листи, очевидно, не є тільки єдиним документом, який вдалося віднайти. Сьогодні я вже так хочу вам з нагоди цього анонсу сказати, що ще знайшли ми інші твори отця Клементія Шептицького. Це я представляю вам тільки один том, а їх є чотири. Це є один з томів, написаний отцем Клементієм Шептицьким, дослівно про нашу матір Софію з Фредерів Шептицьку. На підставі її листів для родини і наступних поколінь з нашої родини, значить, це відредагував і зібрав докупи отець, ще не отець, пише Казимир Шептицький. Тобто це буде наступне видання, і ще збереглися також в редакції отця Клементія Шептицького листи Софії з Фредерів Шептицькій до родини, а зокрема до своїх синів. Як ви знаєте, Софія з Фредерів Шептицька була унікальною людиною, правдоподібно її постава, її виховання вплинули по-особливому як на митрополита Андрея Шептицького, так і на отця Клементія Шептицького в тому, що вони вибрали таку дорогу служіння Богу. Я сьогодні дуже дякую Богу,
нашому рідному монашеству, що ми сьогодні бодай можемо запрезентувати, анонсувати видання цих листів, про які ведуть, що Бог свого часу, минулого року, під час 150-ліття від дня народження митрополита Андрея Шептицького, послав нам такого пана Івана Матковського, чудового літератора, який практично взяв це все в свої руки. І те, що він зараз запрезентує, це, по суті, діло його рук. Тому дуже дякую і запрошую одночасно представити більш детальніше зміст листів. Дякую. Отець трошки голосно сказав, що це тільки один я, бо це не тільки один я, це є наша ціла команда, серед яких я би хотів згадати про пані Галину Терещук, яка нам допомагала, пана Василя Лабу, який тут сидить в залі, мою дружину Івану Новаківську. Ми співпрацюємо з видавництвом «Апріорі» «Юхони Колишин». Ми співпрацюємо в підготовці листів із громадською радою «Святий Юр». Ми співпрацюємо в підготовці листів із фундацією Шептицьких у Варшаві, які нам дали близько 50 маловідомих або майже невідомих фотографій, які стали, чи світлин, які стали ілюстрацією до цих листів. Ви знаєте, листи, це воно добре, але коли це можна проілюструвати, то воно набагато краще все виглядає. Щоб багато не говорити, я би хотів зачитати кілька листів, про що йдеться в них. Наприклад, Краків 28 березня 1881 року. У п'ятницю, пише Станіслав Шептицький, у п'ятницю я, напевне, сповідатимуся. Отець Ясковський готує мене тепер до першого причастя. Краків 7 травня 1887 року. Пише до брата Станіслава. Завтра день захисника Польщі, твої імені. Відтак, тільки щойно повернувшися зі школи, сідаю за столик, щоб здалека надіслати тобі побажання, яке, напевно, буде одне з найщиріших і найсердешніших, що цього дня отримаєш. Божого благословення на цій дорозі, яку собі обрав. Бо це так для кожного з нас потрібно, щоб у цьому житті на світі перед нами світив Божий промінь, і тоді в кожній професії ми будемо щасливі. 21 серпня 1904 року до брата Станіслава, який тоді перебуває в далекій Манчжурії на російсько-японській війні в якості аташе військового Австро-Угорської імперії. Цісар наказав твої рапорти посилати до бат Ішлю, а також перекласти йому те, що «Руський інвалід» про тебе написав. «Руський інвалід» — це тоді газета була така. Прилвичі 3 травня 1904 року. Похорон матусі був у погодну пору, так як в чудесну пору перед заходом сонця вона попрощалася з світом. Для мене жахливим був цей період, замість як поранений звір змог втекти і сховатися. Уночі з середи на четвер салон, де на катафалку лежала мама, перейшли сотні селян і священників. Мюнхен 31 жовтня 1904 року. У Львові понад місяць триває сейм. Дякувати Господу спокійніші, аніж того року. Руська гімназія у Станіславові вже успішно прийшла через комісію і рішення буде, мабуть, ухвалено сеймом. Це пише польський політик до брата в Манчжурію про те, що українцям дають можливість у Станіславові відкрити гімназію. Дуже цікавий факт. Бідний татусь у добрих намірах має заняття й турботу. Пасторський лист Ромця, тобто митрополита Андрея, Ромця так він називає брата в листах, виданий польською до поляків обряду греко-католицького був двома сторонами несподівано добре прийнятий. Інсбрук 12 грудня 1911 року. Павло Сапізі. Павло Сапіга – це дипломат, родич дружини брата Станіслава. Дорогий Павле, і то є надзвичайно цікавий лист, оскільки він пише йому про своє, про свій намір віддатися церковному життю і відректися від світського життя, від політики, від бізнесів, від адвокатури. Прагнення моє вже від дуже багатьох років у глибині живило серце і рішенням прийняти, щоб Богові більше віддатися в повеління, аніж це можливе, залишаючись в світі. Тепер я виконую це і, не зволікаючи довше, віддаляюсь поки що одного з французьких або німецьких монастирів бенедиктинських, конгрегації в Войрон або ж давньої в Солемс, щоб там, як і гість, в тиші і в увазі тиші розпочати богословське навчання. Доносячи тобі про це, прошу, збережи мене в добрій пам'яті і дружбі. Кам'яниця 14 вересня 1914 року. Кам'яниця – це є на Балканах, тепер сербська країна, підтримувана Росією. Це є анклав в Боснії і Герцеговині, де отець Клементій Шептицький був в новіціаті і там вивчав східний обряд.
Йдеться про події у Львові 14-го року, коли Львів захопили російська армія. Ромцю не хотів залишатися у Львові, через це впав до рук москалів. Якщо вам вдасться відбити Львів, дізнайтеся негайно, будь ласка, що діється в Святого Юра. Оскільки був в їхніх руках, на все потрібно було бути підготовленим, а наймовірніше може вивезти. Тобто він говорить про те, що можливо його вбили в церкві Святого Юра. Крижевці 21 серпня 1915 року, це теж на Балканах. Не знаю, де тебе шукати, це він пише до брата, який тоді був генералом і вже почав творити польські легіони. Хоч до цього часу йому була пропозиція сформувати січових стрільців, але ця пропозиція знайшла негативну підтримку серед української інтелігенції і польської інтелігенції, і Станіслав Шептицький не прийняв її. Він десь воює, десь на фронтах. Брат до нього пише з Балкан: не знаю, де тебе шукати. У кожному разі, мабуть, доволі далеко на схід. Попробую, однак, може ця картка вчасно дійде, щоб тобі повідомити, що 27 серпня греко-католицьким єпископом доктором Нярядні, давнім нашим знайомим і приятелем Ромця, отримую священичі свячення. Помолися за мене до Господа Бога, щоб зробив із мене доброго свого солдата. 20 червня 1921 року пише до брата Олександра. Брат Олександр пізніше був замордований німцями у Замості, тут недалеко біля українсько-польського кордону. Дуже шкодую, що ми не бачилися. Якраз у ці дні, коли ти був у Прилбичах, я навіть не в Унієві був, а ще далі на схід у Зарваниці, де засновуємо нашу майбутню садибу. Львів, 11 травня 1945 року. Тепер настали для нас важкі часи. Арештовано місяць тому весь греко-католицький єпископат, тиснуть, щоб переходити на православ'я. Дякувати Богу, духовництво в своїй моральній цілісності сильно стоїть при вірі і не сходить на бездоріжжя, незважаючи на ув'язнення та погрози. Важкі часи настали, але Бог добрий і не залишить нас у біді. Я ще мешкаю в Юра, в давній моїй кімнаті, але не знаю, як довго це триватиме і що принесе нам завтрашній день. Листи, останній лист закінчується у листопаді 1945 року, після цього немає вже публікації. І ми знаємо, що в 1947 році, два роки пізніше, його було ув'язнено і вислано на схід, де він помер у 1971 році у в'язниці в Володимирі над Клязьмою, в так званому Володимирському централі, дуже місці, улюбленому українським шансоном, водіями наших маршруток, так, молоддю і так далі. Як ми бачимо, характер інформації, які є в листах, є різноманітний і надзвичайно цікавий і цінний. Як передмову ми використовуємо спогади сестри Ванди. Сестра Ванда – це є племінниця отця Клементія Шептицького, яка пішла в також, як її стрики, в монаші келії. Вона померла добрий десяток років тому на Близькому Сході. Вона описує період початку ХХ століття, пише про українців, поляків, про роль їхніх предків тут, на тих землях, в стосунках українсько-польських. А також вона згадує дуже цікаву річ, що митрополит Андрій Шептицький був хворий на туберкульоз кісток і все життя страждав на цю хворобу і мав страшні болі, що теж є цікавою інформацією для дослідників. Листи, як я сказав, будуть багато ілюстровані, вони вже майже підготовлені до друку. І ми сподівалися, що цього дня, тобто сьогодні, ми зможемо їх запрезентувати альбом, але, знаєте, життя диктує свої правила і нічого немає поганого в тому, що ми його, очевидно, надрукуємо десь за місяць. Плануємо до кінця року цю завершити роботу, тоді вас ще раз запросимо, щоби презентувати вже альбом, щоб можна було взяти на руки, подивитися і прочитати. І ще я хотів би сказати, що отець показував листи, ми мали легший варіант до підготовки, оскільки це є оригінальні листи, натомість племінник отця Клементія Шептицького, Ян Шептицький, їх набрав на друкарській машинці. І ми вже користувалися цим документом, оскільки це нам трошки полегшило роботу, бо читати польською мовою та ще й письмо писане рукою трошки би було складніше. Листи також є прокоментовані, тобто 90-95% всіх прізвищ населених пунктів, які згадуються в листах, ми прокоментували з датами життя і смерті, щоб можна було зрозуміти, що це за люди,
згадуються в листах, і яку вони роль відігравали в стосунках з отцем Климентом Шептицьким та з родиною Шептицьких. Я ще хочу тільки додати, що наскільки є забутою пам'ять про Климентія Шептицького, я є з Маткова, народився в селі Матків, яке було разом в однією парафією з селом Кривка. А з Кривки ми знаємо, що отець так званий Шевченківський гай, вона є зараз там центральним місцем Свято-Іванівської лаври. І, наприклад, я не знав про роль Климентія Шептицького в цьому, хоча це, очевидно, мої предки допомагали її розбирати і перевозити, бо ми були однією парафією, і отець, який організовував це і сприяв цьому, також був отцем парохом і в Маткові. Так? А що тут говорити про людей, які мають меншу дотичність до цих тем, до родини Шептицьких чи взагалі до греко-католицької церкви. І тут я би ще хотів, заторкуючи тему Свято-Іванівської лаври, запросити отця Юстина, який би розказав, бо ми на сьогоднішній день маємо пам'ятник, який поставив нам тут отець Климентій Шептицький. Це є церковця дерев'яна у Шевченківському могилі, це є Свято-Іванівська лавра, яка живе, працює, так, славить Бога і також допомагає нам у тому повсякденному житті. Це є, очевидно, єдиний пам'ятник, який зараз залишився цього часу. Дякую.